Незважаючи на те, що існує безліч різноманітних суконь, досить популярною серед модниць залишається сукня Годе. Сучасні оригінальні дизайни просто не можуть залишити когось байдужими. Привіт, з вами Анастасія Салабай. Приготуйтесь до максимально насиченого сюжету, адже сукні – це те, про що можна говорити дуже і дуже довго. Для тих, хто не знає, сукня Годе – це довге плаття, яке підкреслює фігуру. Його оригінальність полягає у тому, що пишна спідниця починається нижче коліна, і цим плаття нагадує хвіст русалок. Такий фасон є представником моди 50-х років, а пішов він від фасону принцеса. Різниця між ними полягає у тому, що у сукні стилі принцеса розширюється від талії до низу плавно, а у сукні Годе від коліна і різко. Взагалі, на перший погляд може здатися, що усі плаття фасону Годе однотипні, але насправді це зовсім не так. Найбільшою родзинкою сукні Годе є спина. Вона може бути повністю відкрита або навпаки мати асиметричний оригінальний виріз, який буде доповнювати неперевершений образ. Найчастіше сукні Годе зустрічаються без рукавів або навпаки із рукавами, які прилягають. У вас може скластись враження, що сукні Годе – це вечірні плаття. Раніше так і було, але в наші дні ми маємо безліч варіантів цього фасону, який можна носити щодня. Одним із таких варіантів є сучасні літні сукні Годе. Вони зазвичай мають довжину міді і зроблені з легких тканин. Розширення спідниці може починатись у будь-якому місці нижче талії. Загалом еталоном елегантності вважається літня сукня Годе в горошок трішки нижче коліна. Ще одна оригінальна деталь сукні Годе – це шлейф. Такий варіант плаття вже відноситься до вечірніх суконь, але вони дуже гарні. Довжина шлейфу може бути як і довга, так і коротка. Загалом шлейф виготовляють з тієї тканини, що і саму сукню, але дизайнери додають оригінальності різними кольорами. Останнім часом у моду війшла асиметрія, і сукні Годе не стали виключенням. Останні модні тенденції запевняють нас, що асиметрія – це дуже стильна деталь в одязі, яка привертає увагу. Те, що спідниця має різну довжину, візуально видовжує силует жінки або дівчини, яка обрала такий варіант. До речі, сукні Годе з асиметрією роблять як для вечірніх заходів, так і для повсякденного життя. А ще однією цікавинкою є так зване ярусне плаття Годе. Шари спідниці, особливо у стилі бахрома, виглядають надзвичайно ефектно, навіть екзотично. Такі сукні теж підходять і на кожен день, і на вечірку. Як часто ви створюєте сукні Годе? Колекції випускаються два рази в рік, тому сукня Годе чи сукня рибка, як її прийнято називати, є обов'язковим елементом. Тобто в кожній колекції вона присутня. Чим відрізняється сукні Годе від плаття русалка? Сукня Годе і плаття русалка – це, в принципі, одне і те саме. Єдина відмінність сукні Годе – це її приталений силует і спідниця кльош іде від середини лінії бедра. А сукня русалка чи рибка – це вже йде спідничка кльош від коліна. Вам подобаються сучасні варіації суконь Годе? Чи ви надаєте перевагу класиці? Звичайно, мені подобаються сучасні варіації, тому що зараз це просто витвір мистецтва. Зараз можна поєднувати різні варіанти мережева, блискіток, камінчиків і пайеток. Основним акцентом це є спина, основною ізюминкою, і також шлейф, якщо він присутній. Ми його декоруємо різними мереживами, різними прикрасами. І сукня може бути, звичайно, і з рукавом, і з бретелічками, і на стійку, і з сердечком виріз. Тобто я однозначно за сучасні варіанти. Чи є у вас якісь поради щодо того, і з чим комбінувати такі плаття? Ну, до сукні рибки, так, чи сукні Годе, найкраще будуть підходити довгі вечірні сережки. Це, по-перше, візуально витягне силует, зробить дівчинку стрункішою. А по-друге, зараз вже кольє і прикраси на шию відійшли на другий план, тобто втратили свою актуальність. Незамінним атрибутом є невеличкий клатч, який доповнює образ, і, звичайно, туфлі на високих підборах. Тому що так, як є внизу пишна спідниця, висоту каблука не буде видно. Зато ніжки будуть видаватися довгі, і дівчинка буде красива і струнка. Сукні Годе надзвичайно оригінальні та елегантні. Їх можна поєднувати з різними аксесуарами і створювати нові та оригінальні образи. Тому тут можна експериментувати сміливо. Сподіваємось, що навіть запеклі модниці сьогодні дізнались щось нове. А на цьому я, Анастасія Салабай, із вами прощаюсь. Па-па!